Стрічка за стрічкою, мільярд за мільярдом, президент за прем'єром. Це національна кампанія з ремонту доріг, ну і презентації кожного відремонтованого кілометра. Зараз на ці ремонти витрачають в рази більше грошей, ніж в попередні роки. Це дійсно круто, але за кадром переможних новин залишається, хто, власне, отримує ці мільярди, на яких умовах і з яким результатом. Леся Іванова проїхалася б новими, свіженькими дорогами Прем'єрського регіону, Вінниччини. Але це Гройсман їздить там, де нові дороги є, а Леся їздить там, де вони мали б з'явитись. Але щось пішло не так. Весна-літо – гаряча пора для ремонтних робіт. На автомобільних дорогах парує свіжий асфальт. По асфальту парують колеса прем'єрського авто. Ми бачимо відрізок тієї дороги, яка є одним із пріоритетних проєктів, які я ініціював в минулому році. Володимир Гройсман наприкінці травня вирушає в турне по областях. Одних журналістів возить із собою, інші чекають прем'єра на об'єктах. Від Хмельницької області до Вінниці буде зроблено повністю в цьому році. В кожній області Гройсман показово перевіряє якість ремонту. Це нижній шар регенерація, причому він такий має бути на 28-й день, а вже на 10-й він в такому якісному стані. І розповідає електорату про категоричні плани уряду Гройсмана. Дороги в Україні діляться на дві категорії. Одна категорія – це ті дороги, які зробив уряд Гройсмана. Інша категорія – це ті дороги, які має зробити уряд Гройсмана. В цьому році ми безпрецедентно виділяємо 47 мільярдів гривень на дороги. Ця цифра буде збільшуватись. Цифри дійсно рекордно збільшуються. На Вінниччині, де Гройсман народився, виріс і 8 років був мером, на дороги цьогоріч витратять, як за попередні 4 роки разом узяті – понад 1,5 мільярди. В одних областях ведеться робота достатньо серйозно, а в інших є проблеми. І поки Гройсман дивиться, як прем'єр на новий асфальт, ми дивимося туди, де є проблеми. І це саме про Прем'єрську область. Цього року підряд на дороги у Вінницькій області вперше отримала одеська фірма «Роздорстрой». Узяла участь у 8 тендерах, конкуруючи винятково з місцевим автодором. Представник «Роздорстрою» на Вінниччині – Костянтин Демішкан. До приходу в одеську фірму він очолював той самий облавтодор. Зрештою, підряди поділили по-братськи. Так «Роздорстрою» дісталося контрактів на 300 мільйонів гривень. Одеську компанію, що має ремонтувати дороги Вінниччини, уже багато років називають бізнесом мера Одеси Геннадія Труханова. Формально вона на нього, звісно ж, не записана, але донедавна співвласником був Юрій Шумахер, офіційний бізнес-партнер одеського мера. Неофіційно його називають не інакше, як головний дорожник Труханова. Я би хотів, щоб не було підозріння взагалі. Не хотілося б, але сталося. Антикорупційне бюро зацікавилося аж 3 історіями за участю одеського мера. Перша – втрата Одесою контролю над міським аеропортом, непрозоро відданим у приватні руки. Друга – купівля міською радою будівлі заводу «Краян» за нібито завищеною в рази ціною. Третя – реконструкція доріг за завищеними цінами. Тут уже фігурує і компанія «Роздорстрой». Труханов уже навіть має підозру по одній зі справ, але далі керує Одеською міською радою, на дозвіллі вишиває рушники в компанії президентської дружини, а пов'язаний із ним Роздорстрой освоює тендери на вотчині прем'єра. Освоює у специфічний спосіб. Саме головне – забезпечено безперервність укладання цього асфальту, щоб машини йшли одна за другою і укладали. Щоб чим менше буде стиків, тим буде більша рівність самої дороги. Заради рівності асфальту запровадили правило. Не далі, як за 150 кілометрів від місця проведення ремонту, у виконавця робіт має бути асфальтобетонний завод. Одну машину загрузили в асфальтоукладчик, потім він зупинився, чекає на наступну машину, яка прийде через годину чи через 2. Це автоматично приводить до того, що буде стик на асфальті. У тендерній документації одесити вказали асфальтний завод у селі Стрижавка, що під Вінницею. Принесли договір оренди, акт прийому передачі і атестат виробництва. Історія про асфальтобетонний завод «Роздорстроя» у Стрижавці поки що найбільше нагадує старий анекдот про суслика. Пам'ятаєте, той суслик, котрого ніхто ніколи не бачив, але він десь є. Отак і завод «Роздорстроя». Його тут, у Стрижавці, ніхто не бачив. Але по документах він є.
За документами завод стоїть у селі Стрижавка на виїзді із села обабіч кар'єра. Тут уже багато років і справді є з півдесятка асфальтобетонних заводів. Але про завод одеситів не знає навіть селищна голова. І в нас немає фірми цієї, і в нас заводу такого немає. Ні будівельної компанії «Ескадор», ні «Росдорстроя» у нас в Стрижавці немає, і до нас ніхто не звертався з них. Я думаю, щоб дозвола на викиди і дозвола на роботу, на здачу заводу в експлуатацію мали би бути, то селищна рада мала б обов'язково володіти ситуацією. Якщо немає заводу, швидко довести асфальт, як вимагає замовник, не можна. Першими ситуацію з фантомним заводом помітили місцеві активісти. Потім не знайшла ніякого заводу і поліція. До служби автомобільних доріг був направлений запит нами з пропозиціями щодо скасування та призначення нових процедур закупівлі. Тож Нацпол розпочав розслідування підробки документів на тендері. Если смотреть на карту, он располагался чуть правее карьера. Чуть правее карьера, то есть... Ниже, чуть правее, да. То есть если я вот открываю карту, да, это за заправкой «Авантаж», поворот, получается, проезжаем карьер. Да, все верно. Це директор «Росдорстрою» пояснює, де нібито стояв їхній завод півроку тому. На ділянці, про яку говорить директор, крім 2 кучугур щебню, ознак заводу не видно. Хоча у «Росдорстрої» запевняють, завод там був. Просто недовго. На момент проведения тендера и на момент заключения договоров этот завод находился по этому адресу. Так вот, по состоянию на май месяц действительно этого завода там не было. В апреле месяце провели дополнительные геологические исследования и было принято решение о перебазировании этого завода. Поэтому говорить о том, что мы подкладывали какие-то недостоверные ведомости, я не могу. Утім, жодних підтверджень того, що завод там справді був, надати не можуть. Фотографии, может, какие-то? Да нет, мы не делали фотографии. Какое-либо подтверждение тому, что он там стоял в феврале? Я даже не знаю, нет. Так, чтобы вам предоставить какие-то доказательства. Попри кримінальне провадження за підозрою в підробці документів, договори з одеситами на ремонт вінницьких доріг розривати не поспішають. Буде відповідне рішення суду, це вже буде для нас підставою розірвати договір. В даному випадку ми не можемо самостійно це зробити. А одесити не поспішають з ремонтом. На трасі лежить старий асфальт, і прем'єр тут нічого не інспектує. Парадокс в тому, до речі, що в цієї компанії приблизно в цьому ж регіоні є інший завод, який теоретично могли вписати в тендерні заявки. Однак, мабуть, коли ти відгризаєш замовлень на $300 мільярда, причому розігруєш їх з колишніми підлеглими твого ж менеджера, що там написано в документах, вже не має особливого значення. Ну, кримінальним провадженням більше, кримінальним провадженням менше. Однак, віддамо належне, що отой завод, який існував в документах і не існував насправді, його все ж таки почали будувати в іншому місті, і з цим є тепер проблема. Адже зараз ситуація інша. Завод, який фактично вже з'явився, не має жодного папірця. Приходьте туди, так дуже гарно видно. Мешканки села Комарів Валентина Григорівна і Надія Петрівна показують город за хатою. Нещодавно, жартують, у них з'явився новий сусід. До тої хати 425 метрів, а до мене такої напружки 350. А наші хати на уровні. Активно будувати завод, розповідають місцеві, почали у квітні. Вже після того, як «Росдорстрой» уклав 3 контракти на освоєння бюджетних коштів. Будують за кількасот метрів від хат, хоча за санітарними нормами має бути кілометр. Поповнення бюджету, робочі місця. Ми теж за поповнення бюджету. Ми ж не проти заводу, тільки віднесіть його на відстань, яка положена. От віднесіть його на 600-700 метрів ще звідси, і ми нічого не скажемо. Керівник «Росдорстрою» натомість переконує, завод новий і екологічний, і йому обов'язково скоротять санітарну зону. Колись. Я уверен, что не откажут. Я точно знаю, что аналогичные заводы получали такие корректировки.
Проблем у тому, щоб спочатку збудувати завод, а вже потім робити на нього документи, в компанії не бачать. І це стосується не лише санітарних норм, а й інших екологічних погоджень. Ми питаємося, а де ваші розрішення на постройку, чи ви робили цю, як вона, це, що... Оцінку довкілля. Згідно закону все це робиться, все в процесі роботи. Вони повинні були вивчити це вплив на довкілля, а тоді провести громадські слухання. Ані громадських слухань, ані звіту про вплив на довкілля, ані висновку Мінекології. За такі порушення відповідальність аж до кримінальної. З усіх документів уже збудованого заводу на сайті Мінекології лише заява про намір його будувати. І навіть вона з'явилася лише через місяць після того, як ми роздивлялися в Комарові уже майже готове виробництво. Идет процесс согласования всей документации. А на каком этапе? Не могу вам сказать. Возможно, уже на завершающем. А звіт про оцінку впливу на довкілля уже є? Не знаю. Я думаю, что в ближайшее время. Подати на тендер документи на завод, існування котрого тепер не можуть довести. В іншому місці побудувати завод без документів, що дозволяють його запустити. Лишається тільки сподіватися, що до ремонту доріг одесити ставляться бодай трохи серйозніше, аніж до тендерів і екологічного законодавства. Резюме коротко: кладеш асфальт, клади асфальт, а не на людей. А на сьогодні все. Нагадую, усі випуски нашої програми і багато інших, до речі, цікавих речей ви завжди можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Ми любимо спілкуватися з вами у соцмережах. Підписуйтесь, лишайте коментарі, задавайте питання. Якщо у вас є якась цікава, важлива тема, пишіть на електронну пошту. Це надійніше. В телеефірі побачимось вже за тиждень. Це був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.